Ще, голубчики мої, я зараз йду, по обіді повернуся. А ви поводьтеся добре, не пустуйте, двері нікому не відчиняйте, щоб з вами нічого не трапилось. Якась дуже прикра історія, як, наприклад, з сімома козенятами. Давайте, ну, я вам розповім. Жили-були вовк і семеро козенят. Тільки козенятка маму слухали, а вовк зовсім не слухом був. Тому він і виріс таким злим, невихованим, і ще й башкетником. І от якось козеняткова мама пішла в магазин по молоко. Чи не по молоко? Одним словом, їй потрібно було за чимось в магазин. По капусту чи що? Йде мама коза в магазин, а козеняткам і каже: сидіть тихенько, двері нікому не відчиняйте. Навіть якщо скажуть, що з міліції прийшли, ну або водопровідники. А відкривайте тільки тоді, як таку пісеньку почуєте. Козенятка, браві хлоп'ятка, де ж ці ваші вушка? Тьху ти, не те! Ось як треба! Козенята, хлоп'ята, відмикайте, відчиняйте. Ваша матінка прийшла, молоч... Вона ж за капустою пішла. Треба про капусту пісеньку співати. Козенята, хлоп'ята, відмикайте, відчиняйте. Ваша матінка прийшла і капусту принесла. Ось, а вовк взяв і підслухав цю пісеньку. Такий хиткий цей вовк. Підслуховувати негарно. Як тільки кози слід запав, вовк відразу став козенятам у двері грюкати і співати. Козенятка, хлоп'ятка, ваша матінка прийшла, молочка принесла. Нічого собі, мама, гарчись як бульдозер. А козенята вовку тоді й кажуть: іди, ти не наша мама, наша по капусту пішла. І не відчинили йому двері. Але вовку дуже хотілося злопати козенят. Що ж він вигадав? Пішов вовк до коваля і попросив коваля зробити його в очі голос тоненьким, як у кози. Тоді дістав коваль величезну кувалду. А потім цією кувалдою як взяв і викував вовку пискливий голос. Став вовк бекати не гірше за козу. Прибіг він тоді знову до козеняток і пісеньку заспівав. Козенята, хлоп'ята, відмикайте, відчиняйте. Ваша матінка прийшла, моло... Тьху! І капусти принесла. Козеняти зраділи, дурненькі. Мамусю, мамусенька, кричать, і давай двері відмикати. Тільки найменше, сьоме козенятко, щось недобре відчуло і в піч сховалося. А вовк увірвався в приміщення і шістьох козеняток, як водиться, всіх проковтнув. І не вдавився навіть. І все очима зиркає по кутах. Шукає сьомого. Апчхі! Почув, що в печі хтось чхає. Валує. От ти куди, козлик, сховався. Зараз, я й до тебе доберуся. А голосок у вовка тоненький, страшненький. Сам він весь від злоби трясеться, зубами клацає, тільки до козеняти дотягнутися не може. Тоді вирішив вовк дмухати, щоб піч зруйнувати. Дмухнув раз, тільки попіл з печі полетів. Дмухнув два, вітер в трубі загудів. Ну, вовк розбігся гарненько, і як дмухнув втретє, аж почервонів весь. Ой, дурний цей вовк, дме, а
Лексі його дуття, як слону дробина. Звичайно, її не здмеш, більше ж кам'яна. Ну, думає, я ось через димар доберуся до цього маленького. Ну і став дертися на дах. Важко з набитим червом по дахах лазити. Два рази падав, всі коліна обде, колючих реп'яхів на хвіст начіпляв. Але все ж таки доповз. Доповзти то доповз, а в димар щось не пролазить. Набити козенятами черево заважає. Витягнув тоді вовк всіх козенят, розсадив на даху по зросту. Сидіть, каже, тихо, та не пустуйте, бо з'їм. А сам думає, от доберуся до цього дрібного, самого шкідливого, а потім знову їх усіх переперековтаю. Повзе вовк в димар, ледве-ледве пролазить, весь сажею перемазаний. Раптом чує, хтось внизу сірниками черкає. А це коза повернулася, почала піч топити, капусту готувати. Поки вовк по димарях повзав, встигла вже і пісеньку справжню заспівати, і козенят своїх з даху зібрати. Навіть маленького насварила за те, що в печі сидів. Розвела коза вогонь, загорівся у вовка хвіст. Завив, кричить! Що ж ви це робите? Боляче ж! Ледве-ледве з труби видерся і втік в ліс хвіст зализувати. А коза очима кліпає, не розуміє, звідки вовку її печі взявся. Ну, тут семеро козенят їй все і розповіли. Ось така історія вийшла. Ой, забалакалася я з вами, спізнююся. А ви, якщо хочете капусту їсти, незнайомим людям двері не відчиняйте. От ви, голубоньки мої, пасочками смакуєте, а хто їх зробив, не знаєте. Ось, послухайте, що я вам розповім. Жили-були сестриця Оленка і братик Іванко. Батьки їхні на ярмарок за гостинцями вирушили. А Оленка з братиком Іванком не послухалися. Пішли в ліс і заблукали. Ліс дрімучий, а посеред лісу піч стоїть. А в печі пирогів набито, як оселедці у бочці. Здивувалися сестриця Оленка і братик Іванко, а пічка їм страшно каже людським голосом: «Поїжте, дітки, моїх пиріжків!» Іванко зрадів, а сестриця Оленка шепоче йому на вухо: «Не їж пиріжків, ну хто зна, що це?» Не послухався її братик Іванко і всі пиріжки ум'яв. Ну і почав нити. «Пити хочу, я пити хочу!» «Ну я так і знала», – подумала Оленка. А братик, як назло, ще й гикати почав. Тут раптом бац і молочна річка, кисільні береги. «Гаразд, не ний», – каже сестриця Оленка. «Стривай, зараз я тобі киселю з молочком дам». А Іванко невихований, слухати нічого не хоче. По траві катається і верещить: «Не хочу я стрівати! Я зараз з козеняткового копиця нап'юся водиці!» «Що за бовдур такий? Він же знав, що з калюжі пити не можна! Ну там же мікроби!» Все одно ж не послухався. На карачки встав, язик висунув, насправді пити зібрався. А Оленка, як на біду, в кисільних берегах загрузла. Кричить йому: «Не пий, Іванко, козенятком станеш!» Братик же на неї уваги не звертає, знай собі присьорбує. Які в тій воді мікроби були, я вже й не знаю. Тільки Іванку відразу шерстю весь обріз. А тут раптом і лісова яблонька йому ласкаво так говорить: «А спробуй, ну, Іванко, моїх яблучок». Іванко спробував, і в нього на голові роги виросли, а на ногах копита. Став він як справжнє козеня. От як!
А по тій порі пролітали повз гуси лебеді. Почули, що хтось під яблунею голосно плямкає, а там козлик яблучка лопає і так спритно їх лизає, що навіть недогризків не залишається. Здивувалися гуси лебеді і вирішили козлика бабі Язі показати. Налетіли і потягли Іванка в хатинку на курячих ніжках. І головне, що козенятко так бабі Язі сподобалося. Таке гладеньке, таке миленьке, таке жирненьке, що захотіла бабуся з'їсти козлика. Топить грубку, а сама наспівує. Жив у бабусі сіренький козлик, лишились від козлика ріжки та ніжки. Злякалося козенятко, замикало на весь ліс. Горить багаття високе, киплять котли чавунні, точать ножі булатні, хочуть мене зарізати! І кинулася щодуху до того місця, ну, де його сестра із киселю вилазила. Баба Яга очуняла, а козлик того втік! Послала вона тоді цих гусей-лебедів наздоганяти. Оленка ледве з киселю вилізла, підхопила на руки братика, а куди сховатися – не знає. Розгубилася і заплакала. Тоді Пітці соромно стало, що вона нагодувала Іванка пирогами такими. І сховала вона бідненьких діточок, а гуси-лебеді повз них пролетіли. Довго ще потім сестриця Оленка в лісі блукала. Але Іванко-козенятко її все ж таки по запаху до будинку вивів. А там вже і матінка з батьком з ярмарку повернулися. Потім довго по лікарях Іванка возили, уколи йому робили, поки він знову людиною не став. Так що краще ніякої їжі в незнайомих місцях не куштуйте. І воду сиру не пийте, тільки кип'ячену. Ну хто зна що, станете козенятком, а лікарі не допоможуть. Щось маловато у мене кубиків. Це що? Хіба це вежа? Якщо що-небудь будуєш, то потрібно будувати надійно, на віки. А то всяке може трапитися. Ось, наприклад, жили-були лисиця і зайця. Була у лисиці хатинка крижана, а у зайця луб'яна. Ну, звичайно, коли весна прийшла, у лисиці хатинка розтанула, одна калюжа залишилася. Прийшла мокра лисиця до зайця та й каже: «Зайчику, зайчику, вибігайчику, пусти мене до себе пожити». А зайчиня добре таке. Звичайно, звичайно, лисичка-сестричка, приходь, не соромся, тільки не натопчи мені тут. Призвичаїлася лисиця у зайця, висохла, хвіст розпушила, руда така. Дивиться на себе в дзеркало, милується. А сіренький заєць почав її дратувати. Вуха в нього довгі, очі косі і хвостик маленький, сміх один. І вирішила лисиця вигнати зайченятко. «Іди, – каже звідси, – доки живий, здоровий, поки я тебе не з'їла. Давай-давай, щоб мої очі тебе не бачили». Іде зайченятко, плаче, а назустріч йому пес. «Ти чого плачеш, косенький? Ой, песик, була у мене хатинка луб'яна, а у лисиці крижана. Прийшла весна, хатинку у лисиці розтанула. Пустив я її до себе пожити, а вона мене і вигнала». «Не журися, довговухий, можна твоєму горю допомогти? Ходімо, куцохвостий, зараз ми цю лисицю…» Ух! Прийшли. «Пес, давай гавкати!» А лисиця не злякалась навіть. Лежала вона на печі, лежала. А потім як закричить,
Ану, хто це там гавкає? Я зараз як вискочу, як вистрибну, полетять клаптики по закутках. Пес тремтів від страху, хвіст підібрав і втекти вже хотів. А лисиця йому каже: гаразд, не бійся, заходь в будинок, удвох жити веселіше, а ти, косий, йди звідси. Ще він скаржитися на мене буде, ябедо. Іде зайчик по стежинці, плаче. А назустріч йому вовк: зайчику, зайчику, а я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. І заспівав: я колобок, колобок, по коморі метаний, на сметані мішаний. Ні, щось я вам не те співаю. А, ось як. Зайченятку й мовив: була у мене хатинка луб'яна, а у лисиці крижана. Прийшла весна, у лисиці хатинка й розтанула. Пустив я її до себе пожити, а вона мене й вигнала. Гаразд, не журися, каже вовк, розберемося. Нумо, пішли. Тільки вовк зібрався лисицю виганяти, а вона його в віконце побачила і кричить: о, кубе, заходь, утрьох жити веселіше. А навіщо ти з собою цього зайця притягнув? Жени його в шию. Йде зайчик по дорозі, плаче. А назустріч йому ведмідь: зайчику, ти чому плачеш? Та ось клишоногий: була у мене хатинка крижана, а у лисиці луб'яна. Тьху ти! Тобто навпаки, ну неважливо. Загалом вигнала мене лисиця з дому. Пішли, я тобі покажу. Прийшли вони до хатинки, а там вже повнісінько звірини сидить, як у зоопарку. І мишка-норушка, і жабка-скрикотушка, і бичичок-смоляний бочичок. Навіть слон прийшов. Кого там тільки немає, ледве-ледве вміщаються. І тут ведмідь як зареве: ова, який теремок гарний, я теж там жити хочу. І поліз, і поліз. Пре в двері як трактор, зупиниш. Тут такий гармидер піднявся. Маленькі пищать, великі гарчать, а дошки тріщать. Ну, і розламали вони той теремок. Трохи не передавили там один одного. Ось я й кажу: якщо з ким попало дружити, будиночок треба будувати великим і міцним. Гості ходити. Як-небудь і вас з собою візьму. А зараз послухайте страшну казку про гостей. Жила-була дівчинка, і звали її Червона Шапочка. Ну, тому що вона весь час носила червону шапку. І взимку, і влітку. Одного разу мама попросила Червону Шапочку віднести хворій бабусі гостинець. Взяла дівчинка кошик з пиріжками і пішла. Йде вона, йде лісовою стежкою, а пиріжки так смачно пахнуть. Ось дівчинка і каже: сяду на пеньок та й з'їм пиріжок. А тут повз неї прокотився хтось і бум, прямо в дерево. Та це ж колобок, сидить і головою крутить. Ну, взагалі-то у нього тільки одна голова і була. Ні ніг, ні рук. Підняла його Червона Шапочка, а колобок і каже людським голосом: не їж мене, дівчинка, я тобі пісеньку заспіваю. Хто ж тебе їсти буде? Ти ж по брудній землі котився. Візьму, ну, я краще тебе до бабусі. Може, на щось і згодишся. Обтрусила вона колобка і поклала в кошик. А вовк за кущами сидів і все чув. Вирішив він з'їсти всіх: і шапочку, і бабусю, і навіть колобка. А бідна бабуся лежала в ліжку і хворіла. І дуже здивувалася, коли в її двері постукали. «Хто там?» – спитала бабуся. «Цуйо,
твоя онучка червона шапочка прийшла, прогарчав вовк. Ох, напевно, і онучка моя захворіла. Щось у неї голос такий хриплий, подумала бабуся і сказала: смикни, дитинко, за мотузочку двері відчиняться. Так вовк і зробив. Двері відчинилися, а далі таке почалось. Загалом ковтнув бабусю сірий розбійник, тільки окуляри та чепчик виплюнув. Облизнувся вовк і став на онучку чекати. Прикинувся він, значить, хворою бабусею, чепчик натягнув, окуляри начепив і тільки укрився ковдрою, як у двері постукали. «Хто там?» – запитав він. «Це я, твоя онучка червона шапочка! Смикни за мотузочку, двері відчиняться!» – сказав вовк бабуся. Дівчинка увійшла, поставила кошик з колобком на підлогу. Бачить, зовсім справа погана. Розхворілася старенька. Лицики сіре, шерсть обросле. Сіла червона шапочка поруч і каже: «Бабуся, бабуся, а чому у тебе такі великі руки?» «Щоб міцно обіймати тебе, дитинко», сказав вовк і посміхнувся. «Бабуся, бабуся, а чому у тебе такі великі зуби?» «Щоб з'їсти тебе!» – крикнув вовк і проковтнув червону шапочку. Злякався колобок! Заверещав від страху і як стрибне з кошика! А вовк його на льоту піймав і теж злопав. Лежить вовк, поворухнутися не може, стогне. Хіба ж можна всіх підряд їсти? Звичайно, оживіт і розболівся. А потім раптом став надуватися, перетворився у величезну кулю і бах, лопнув. Вискочили звідти бабуся, червона шапочка і колобок. Бабуся з онучкою сміються, обіймаються. А колобок до вікна підкотився, скочив на підвіконня і чкурнув. Котиться він по доріжці, а назустріч йому лисиця. Ну, колобок знову свою пісеньку заспівав. А лисиця і каже: «Ох, стара я стала, погано чую. Сідай до мене на носок та заспівай ще разок». Стрибнув їй на ніс колобок і заспівав. А вона його ап і з'їла. Ось і урок цьому колобку. Адже тебе вже один раз з'їли. Що ж ти до незнайомих лисиць на ніс стрибаєш? Та й червоній шапочці урок. Не можна в лісі розповідати незнайомцям, куди ти йдеш. Ну а головне, треба частіше відвідувати бабусю. Тоді вже точно з вовком її не переплутаєш. Так, сидите тут і не знаєте, що зима прийшла, снігу насипало. Так, може, ви і про Діда Мороза нічого не знаєте? Гаразд, слухайте казку. Жила-була злюча-призлюча жінка. І були у неї дві доньки. Одна рідна, а друга нерідна. Патчерка. Рідну доньку жінка балувала, фруктами і цукерками різними годувала. Але її донька весь час виридувала. То у неї пряник сухий, то у неї цукерочка не солодка, то у неї лялька загубилась. Патчерка ж була навпаки доброю, ніколи не виридувала і по дому все робила. Але мачуха її все одно не любила. А потім взяла, відвезла в ліс і там кинула. Сидить дівчинка під ялинкою одна, замерзла вся. Раптом Баба Яга в ступі летить. Приземлилась поруч, а з-за ялинки Дід Мороз як вискочить. «Киш, знову маленьких ображаєш!» А Баба Яга йому: «Та не їм я дівчаток морожених. Дивись, вона наразі в бурульку перетвориться, а у мене й без неї ангіна була. Ти все так заморозив, що у моїй хатинки лапи до землі примерзли.
ні до лісу задом, ні до мене передом не повертається. Ой, добре, добре, лети звідси. Киш, обіцяю, завтра буде потепління. Так смішно сказав, як по телеку. Ну, коли прогноз погоди оголошують. Ну, баба Яга, значить, знову в ступу залізла та полетіла до хатинки. А Дід Мороз до дівчинки підійшов і дивно так питає: а чи тепло тобі, гарнюня? Це тепло, Морозушко, відповідає вона. Бачить Дід Мороз, вихована дівчинка, невибаглива. Вирішив він її до себе взяти. І привів він дівчинку в свій крижаний палац. Будеш, каже, мені перину збивати. Та так, щоб пір'я в різні боки летіло. І тоді на землі сніг піде. Будеш будинок чисто прибирати. Сонечко з'явиться, а впораєшся. Задарую. Ні, роздарую. Ні, надарю. Як же це він сказав? Фу, згадала. Нагороджу. Дівчинка все так гарно робила, що Дід Мороз на неї не натішиться. І вирішив він її вдарити, тобто нагородити. Відвів він дівчинку на галявину, де 12 місяців біля багаття сиділи. Всі вони зробили їй подарунки. Весняні місяці – величезний кошик квіточок. Літні – грибочків та ягідок. А осінні – мішок картоплі. Ну, і ще щось, що восени збирають. А, гербарій! А Дід Мороз із зимовими місяцями дали їй трійку білих коней, санчата і ялинку на Новий рік. Ой, та ще й ціла скриня з бранням. Повернулася дівчинка додому рум'яна і багата. Побачила її зламачуха, відразу підскочила і почала розпитувати, де вона стільки всього набрала. Пачерка була добра, поставила мішок з картоплею в кут, ну і все й розповіла. А ця злюка рідну дочку швиденько зібрала і в ліс відвезла. Сидить та під ялинкою пхикка і пряник мусолить. Накришила навколо себе так, що соромно навіть. А тут Дід Мороз як за ялинки вискочить, як запитає, чи тепло тобі, мила? Ага, тепло, з носу тече. Давай скоріше подарунки. Дід Мороз так замет і завалився, але звідти питає: чи тепло тобі, дівчинка? Дівча підхопилося, ногами тупає. Ти що, мене заморозити хочеш? Ану давай все, що належить. А Дід Мороз із замету виліз, як стукне посохом. Дівча в снігову бабу і перетворилася. Тепер так і буде до весни стояти, напевно. А може навіть довше. А добра дівчинка Новий рік зустрічає і всім ще подарунки надарувала. Краса! Ось, друзі мої, запам'ятайте, справжні подарунки отримають. Тільки діти не лінкуваті і добрі. А якщо ви лінивий та злий будете, то подарунків не отримаєте.